Привіт всім. Сьогодні я одержала нову посилку з магазину Малоопт і хотіла показати, що там всередині. Упаковано в такій коробці. Попередню я відкрила. Тепер подивимося, що там всередині. Так, це картонка, щоб добре фіксувати товар. Це у нас є наш прайс-лист. Так, найперше хочу сказати, що написали, що з минулого разу мені не було в наявності контейнерів з кришечкою на 50 мл. І в цьому прайсі мені написали, що його положили. Зараз подивимося. Так, кокосове масло. Так виходить, що я його заказую. Кожен раз воно в мене швидко йде. Його продають по 1 кілограму. Ось і мені приходиться кожний заказ заказувати кокосове масло. Так, завжди скотчем додатково закривали. Цього разу не закрила, але трошки щось є, якесь, в принципі, не потекло. Ще холодно, то воно ще не тече. Так, кокосове масло, вказана країна-виробник Малайзія, термін придатності, вага 1 кг. Ось. Далі. Тут у нас якби щось потекло. Але будемо дивитися, в принципі, нема чому текти. Ага. Ось. 5, раз, 2, 3, 4. Раз, 2, 3. 4, 5. Так, 5 контейнерів по 50 мл. Це те, що мені не дали в минулий раз. Дякую. Так. Дивимося, що тут. Гідролат рози. 50 мл. Так, термін придатності вказаний. Добре, закрито кришкою. Ось такою. Попробую, ще не користувалася гідролатом рози, попробую. Так, тут дві такі бутилочки по 50 мл. Вже раніше їх купувала. Ой, а тут щось у нас розлите. Це є емульсійний віск. А тут щось у нас розлите. Таке враження, як ефірне масло лаванди з запахом. Так, знову видно, що воно тут, мабуть, не видно. Тут воно мокре все. Дуже такий аромат лаванди стоїть. Подивлюсь. Так, алоє вера гіль, він не пролитий, але вже жирні руки, не знаю. Так, вказана країна-виробник Німеччини, термін придатності 24 місяці, дата виготовлення 11-16 рік, 10 мл. Попробуємо. Так. Мабуть, так, це у нас ефірне масло лаванди, яке протекло. Хоча, так, трошки не докручене було, вони його докрутила. От все воно жирне. В принципі, зазвичай Малоопт окремо ставлять ефірні олійки в кульочок, а тут мені щось запакували все. Ну, шкода. Навіть трошки вилилося, але все одно шкода. Так. А це у нас комплекс СО2. Вказана країна-виробник Росія. Термін придатності 24 місяці, дата виготовлення. І грами.
5 грам тут всього лише. Це не протекло, ціленьке. І це в нас є гліцин. Трошки його зачепило, але не сильно гліцин зачепило. Так, країна-виробник Германія, термін придатності і вага. Ось такий заказ був з магазину Melo. Чесно кажучи, мені перший раз прийшло, що потекло трошки завжди. Дуже все якісно упаковано. От, надіюсь, більше такого не буде. Все, всім дякую, пока.